Матеріал Нубук від торгової марки Фейдал. Всім привіт! Мене звати Олексій Журавков, і в цьому відео я вам розкажу і покажу, як зробити отаку крутезну матову венеціанську штукатурку. І не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропускати нові відео про сучасні декоративні покриття. Тонуємо наш матеріал в насичений сірографітовий колір, адже саме в цьому тоні він виглядає краще всього. Підготовка поверхні. Ґрунтовка глибокого проникнення, потім два шари фарби Fidal Matte Latex, і після того, як фарба висохне, то потрібно його трошечки зашліфувати, щоб було більш комфортне нанесення. З нас планшет, і також планшет потрібно підготувати. Поверхня підготовлена та знепилена. Тепер ми беремо наш матеріал, набираємо його небагато на венеціанську кельму і починаємо перший шар нанесення. Є така фішка в нанесенні. Ми наносимо одним краєм, потім перевертаємо кельму і протягуємо в інший. Знову. І таким чином наносимо матеріал. За один заход ми маємо перекрити усю поверхню, щоб не лишалося пустих місць. Декоративний ефект добивається завдяки нашаруванню одного шару на інший. І тоді в нас виходить така дуже цікава глибина малюнку. Стараємось наносити так, щоб взагалі не було напливів. Поверхня має бути дуже гладенька і рівненька. Наносити ми будемо його в три шари. Я робив до цього зразки, робив одношарове, двошарове і тришарове нанесення. Самий крутий ефект – це в три шари досягається. На світлих кольорах не виглядає зовсім ніяк. Тому краще всього підходить для акцентних стін в темних насичених кольорах. Зараз ми підсушуємо поверхню між нашими шарами. Використовуємо будівельний фен на середній потужності. Перший шар висох, і зараз ми будемо переходити до другого. Суть така ж сама. Набираємо матеріал на кельму і різнонаправленими рухами, це важливо, щоб малюнок не повторювався, будемо наносити. Ось бачите, я розкидую його максимально хаотично. І відразу приглажую. За другий шар матеріал має більш виразну глибину. І більш цікавий малюнок. Багато матеріалу не беремо на кельму. Працювати краще, коли його взагалі небагато. Тоді малюнок виходить не дуже розмашистий, не дуже густий, а більш акуратний, мілкий візерунок. Підсушуємо другий шар і будемо готувати поверхню до третього. Витрата матеріалу, виробник пише, 1 кг на 10 квадратних метрів. У нас планшет приблизно пів квадратного метра. Ми нанесли два шари, і з банки в нас пішло буквально два шпателя. Ну, в реалі, якщо наносити кельму, то витрата набагато менша. Є крута фішка,
в нього на дотик він нагадує якусь ніби замшу. Але виробник позиціонує матеріал як венеціанську матову штукатурку. Це дуже круто, адже дійсно аналогів в матових таких венеціанках я ніде більш не бачив. Ми переходимо до третього шару, і саме він вже додає нам основної глибини малюнку. Ми наносимо меншими мазочками. Все так само, як і на перших двох етапах, нічим не відрізняється. Але малюнок стає більш глибший. Завдяки тому, що матеріал розплющується, в нього з'являється такий ніби білий ореол. І завдяки цьому ми досягаємо нашого декоративного ефекту. Ось бачите, як він працює, цей матеріал. Я його наношу і одразу знімаю, продавлюючи малюнок. І ось так ми продовжуємо на всій поверхні, поки не нанесемо повністю на весь зразок наш матеріал. Можемо працювати в різних місцях, і на підсиханні навіть краще буде проявлятися наш ефект, якого ми добиваємося. А ось і кінцевий результат.